Тому в даному випадку ми можемо тільки діяти в тому, що є, і змагання в тому, щоб не стати винними в невиконанні Мінської домовленості. Бо Захід – це формалісти. Вони виходять з того, що будь-яке зобов'язання треба виконувати. От і все. І тут ми можемо тільки змагатися. Тому чи треба приймати закон про вибори? Треба приймати закон про вибори. Можливо його прийняти, але питання в тому, що як ми його пропишемо. Ми можемо прописати такі умови, що він фактично буде відповідати нашому закону про вибори. А спробуйте тепер за цим законом проведіть ці вибори. Ніхто нам не заважає.